Це «Місто професій» – національний проєкт, де вчать дітей різним фахам. Наприклад, медичній справі, поліцейській, акторській та будівельній. Всього 60 професій. 13-річний Андрій вдруге бере участь в цьому заході. Я дізнаюся кожен рік щось цікаве. Наприклад, що сьогодні я дізнався, що є, як правильно користуватися електричними ножицями і саморізом. На цій локації майстер вчить Андрія ручній праці. Каркас, у нас є гіпсокартон, у нас є широковерт, нажимаємо кнопочку, виставляємо на лінію. У нас є спеціальний ограничитель, який не дає нам повністю простверджувати гіпсокартон. Андрій наносить декоративну штукатурку. Поряд – мама Андрія. Каже, тут син почуває себе дорослим. Він спробує щось змайструвати, або він дивиться, як працюють медики, або поліцейські. Це дуже цікаво і, можливо, в майбутньому це допоможе йому обрати якусь професію. Тут діти в ігровій формі працюють. Потім отримують заробітну плату в гривниках. Це валюта дійсна лише на території міста професії. Коли вона сумлінно попрацює, заробить якусь суму коштів, вона зможе придбати собі на пам'ять або якусь сувенірну продукцію, це ручки, або морозиво, або цукерки. Цей проєкт реалізовується в Україні вп'яте. Цьогоріч місто професії відкрили 21 квітня у Києві. Полтава – 27 місто, де організували імпровізоване містечко. 16 вересня його відкриють у Кривому Розі. Закриття проєкту – на початку жовтня у столиці. Ірина Дава, Валерій Пашнін, Полтавські телевізійні новини.